Вулиця Львівська в місті Мукачеві. Тут також мали прибирати комунальні служби міста. Однак височезні кущі та зарості на берегах місцевого каналу свідчать, що нога комунальників та чиновників управління міського господарства міськвиконкому сюди не ступала давно. Розлючені бездіяльністю місцевої влади жителі вищезгаданої вулиці по допомогу змушені звертатися до журналістів. Ми депутатів збирали для того, щоб нам допомогли. Правильно жити, а ми тут жити не можемо в цих джунглях. То треба два рази в році чистити. В заростях, за словами місцевих, часто ховаються підозрілі особи. Діти бояться ходити до школи, а вночі мають місце неодноразові випадки, коли недобросовісні нападають та грабують. А вночі, коли з заводу люди йдуть та переставуть їх, сумки от жін крадуть і заушниці з тим, із м'ясом виривають. Дивіться, он. Такі джунглі в нас, тут жити не можеш. Днем іду за хлібом, я ся боюся. Люди кажуть, їм достеменно відомо, що на минулих сесіях міської ради деякі депутати піднімали питання щодо нагальної потреби очистки каналу та прилеглої до нього території, на що отримали відповідь – гроші виділені, роботи виконані. По допомогу до журналістів звернулися і жителі провулку Набережного, що в мікрорайоні Росвигово. Ось так виглядає Росвиговський пляж біля річки Латориці, буквально за 200-300 метрів від елітного району. Тут у наших комунальників роботи не початий край. Так, чисті, прибрані береги річки Латориці та прилегла до них територія закінчуються там, де закінчується котеджне містечко. Ось такими зарослями люди ходять до річки. Інакшої дороги немає. Купи сміття, як гірлянди на деревах, із пластику та інших відходів, які спливають по течії і які в цьому мікрорайоні міста, як бачимо, давно ніхто не прибирає, утворилися не за один місяць бездіяльності управління міського господарства. Туди стараються люди не йти, ну ви бачили, який прохід до пляжа, і ну, ніхто нічого з цим не робить. Були активісти тут з акції «Зробіть Україну чистою», вивезли КАМАЗ сміття, то фактично єдині люди, які от якесь сміття звідси вивозили. Є місця, де з відходів та заростів утворилися цілі острови. Тут добре видно, як за допомогою сокир мешканці прилеглих до річки вулиць самотужки вирубують величезні борщівники, які іноді, як кажуть мукачівці, сягають людського зросту. Та і це ще не все. В цьому районі міста відразу біля річки, прямо на поверхню з величезної каналізаційної труби, витікають нечистоти. Тут розвелися щурі, а влітку через жахливий сморід людям немає чим дихати. Такий отстойник був весь час. Ну, ходимо, стараємося купатися вище цього місця, бо тут ну, жахливий сморід, от, що дійсно жахливе, то сморід літом. От, фактично, якщо зайти чуть далі за межі пляжу так званого, та, ну, неможливо ходити. Проблема в тому, що коли от діти всюди би лізли і так далі, там сміття, там непонятно, що водиться. Там куча гризунів. Мукачівці неодноразово звертали увагу влади на ці наболілі проблеми. Надсилали відповідні листи та запити до начальників управління міського господарства та зверталися до міських депутатів. Мною було подано депутатський запит до управління міського господарства щодо вирішення цієї проблеми, але я вкотре отримав звичайну банальну відписку без ніяких конкретних пропозицій щодо цього вирішення цієї проблеми. Фактично до таких відписок ми вже за останній рік роботи привикли, тому що наші депутатські запити і звернення, в принципі, або не отримують відповідь, або отримують відповідь нечітку, тобто це лише загальна картина і ніяких конкретних відповідей влада не надає. Депутат міської ради наголошує на тому, що необхідні кошти на проведення подібного роду робіт передбачені в місцевому бюджеті міста та виділені на затверджену міською радою програму. Міська рада виділяємо кошти на очищення русел, дамби, водойміщ Мукачева. Кошти передбачені до бюджетного кодексу, які надходять від екологічного податку. Так нещодавно було виділено кошти на очищення Коропецького каналу. Також очищується і русло річки Латориця за бюджетні кошти, але, як ми бачимо, вздовж русла очищення проходить нерівномірно. Тобто у заможних і елітних районах чистота підтримується і завжди очищується русло і дамба, а в районах, так сказати, більш віддалених ці роботи не проводяться. Тож виходить дивна ситуація. Роботи ніби проводять, але не всюди. Тому виникає запитання, невже міська влада проводить роботи лише заради
свого піару, тобто там, де це найбільше видно. Немає рівномірності по різним районам, по різним вулицям Мукачева. Тобто в якомусь районі чи на якійсь вулиці роботи проводяться повномасштабно, а якийсь округ чи якась вулиця практично забуті повністю. Оце насторожує, розумієте? Якщо б роботи проводилися по різним вулицям, трошки там, щоб воно охопило масштабно. Щоб люди бачили там в центрі міста, що щось роблять, а думають, що там на окраїнах ніхто не буде бачити, чи чому так? Ну, в першу чергу, я думаю, що в цьому є сенс, що дійсно, що проводяться в першу чергу такі роботи, які, як кажуть, у людей на виду, що вони бачать, що ці роботи проведені. Тому що, щоб очистити цю дамбу чи вичистити цей відстійник, потрібні значні кошти, значні зусилля, а фактично ніхто цього не побачить, тому що це звичайна робота, яку повинна виконувати міська влада. Також я не хотів би кого теж також звинувачувати, але прослідковується така тенденція. Ми зі своїми колегами про це багато говоримо, спілкуємося і бачимо, що в більшості роботи проводяться на тих округах, де були виборчі округи, на яких перемогли провладні депутати. Чи це збіг, чи це тенденція, це залишається тільки догадуватись, але насправді по статистиці так воно є. До слова, начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби у місті Мукачеві Віктор Малахов пояснює, що перш ніж зливати фекалії в річку, вони мають проходити необхідну систему очищення. Це хазяйство фекальної істочної води, яка є по місту Мукачеві, збирається і направляється на центральні очисні сооруження. Зброс істочної води без очистки запрещено. Чи проходять згадану систему очищення нечистоти, які витікають з каналізаційної системи міста, яку обслуговує Мукачів водоканал, біля річки в районі провулку Набережного, невідомо. Адже сморід, який постійно дошкуляє місцевим жителям, випарами якого вони змушені дихати влітку, свідчить про явне порушення санітарно-гігієнічних норм. На жаль, на ці, а також інші наболілі питання щодо витоку каналізаційних нечистот і, зокрема, якості обслуговування міським водоканалом системи каналізаційного відведення, керівник Мукачівводоканалу навідріз відмовилася відповідати і взагалі спілкуватися із журналістами. Наталія Миколаївна, добрий день. Це вас турбують із телебачення телеканалом «Студіо». Ми б хотіли домовитися з вами про коментар, якщо можна, на завтра. Ні, для вас, для «М-студіо» я коментарі не даю більше. Дивіться, нам потрібно дізнатися від вас відповіді на певні запитання. Я вам їх можу зараз сказати. Я вам пояснила, для «М-студіо» я жодних коментарів не буду давати. Ну, ви, в принципі, не маєте права з нами не спілкуватися. Як в смислі я не маю права? Я більше за «М-студіо» спілкуватися не буду. Ми маємо право піти до вас, навіть не телефонувати вам, а піти прямо до вас в кабінет і записати з вами коментар. Ви це розумієте? Вже не вперше відмовляється від інтерв'ю та вимагає від журналістів інформаційні запити і начальник управління міського господарства міста. До слова, хочемо наголосити на тому, що відповідно до затвердженого міською радою положення, управління міського господарства зобов'язане координувати роботу комунальних служб міста, пов'язану з благоустроєм та санітарною чисткою міста, забезпечувати виконання заходів програми покращення екологічного стану міста. Як би там не було, піклуючись про жителів міста, Мукачівська міська влада зобов'язана постійно моніторити, володіти ситуацією, контролювати та оперативно вирішувати питання життєдіяльності міста, а не залишати мукачівців наодинці з подібними проблемами. Адже від бездіяльності та халатності чиновників страждають насамперед прості мешканці міста.